Вітаю глядачів сьогодні. Головне, насправді, зі сходом снігу і настанням теплої погоди кожного року дуже гостро постає питання спалювання сухої рослинності. Про небезпеку такої дії в усіх сенсах і будемо говорити у гостьовій студії сьогодні головне. Тож, спікери ефіру – це Олександр Уваров, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Сумській області, та Олег Стрілка, речник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Вітаю вас, панове, у нашій студії. Добрий вечір. Так склалося, пане Олександре, що перші питання, як на мене, більше адресовані пану Олегу, але якщо будете мати що додати, доєднуйтесь, будь ласка, якщо ж ні, я поставлю одне з наступних питань. Отже, пане Олеже, цитую зараз сайт Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Тільки 26 березня пожежно-рятувальні підрозділи 6 разів приборкували пожежі сухої рослинності у Охтирці, Ромнах, Конотопі та у Краснопільській та Дружбівській територіальних громадах. Чи можете сказати, скільки загалом було виїздів вже здійснено з початку року або з початку сезону, як рахуєте, розповідайте, скільки таких виїздів було? Дякую вам за запрошення, вітаю вас і всю вашу велику аудиторію вашого телеканалу. 6 пожеж, про які ви згадали, це масштабні пожежі, ті, під час ліквідації яких, на жаль, була загроза поширення вогню на значну площу, але крім цього, також ще були невеликі локальні загоряння, які ставались в тій чи іншій частині Сумщини, і на які також впродовж даного періоду виїжджали наші підрозділи. Тобто пожеж в даний день було набагато більше. Ми описали тільки самі масштабніші. Щодо сезону і початку, так би мовити, сезону бездумного випалювання громадянами сухої рослинності, так він кожного року, на превеликий жаль, автоматично і синхронно люди в нас починають випалювати суху рослинність, як ви вже сказали, після того, як зійде сніг і встановлюється відносно суха, тепла погода. Так як зима 2021 року нас порадували аномальними снігопадами і сильними морозами, і ми по сьогоднішній день, за прогнозами синоптиків, можемо бачити, що вечором в нас мінусова температура повітря. Тому на початку березня випадки виникнення пожеж в природних екосистемах на Сумщині були поодинокими. Але вже починаючи з цих вихідних, коли встановилась відносно суха температура, суха погода і температура повітря піднялася вище 10 градусів, кількість пожеж збільшилась в геометричній прогресії. І в нас з кожним днем ця динаміка виїздів наших рятувальників на такі пожежі просто зашкалює. Щоб не бути голослівним, проведу аналогію, як виїжджають наші підрозділи, починаючи з вихідних. Так ось в суботу, нагадую, коли в день було плюс 10 тепла, до нас надійшло близько 20 викликів про загоряння сухої рослинності. Того дня в самому місті Ромни, поблизу житлового сектору, горіла суха трава на площі близько 150 квадратних метрів. Через сильні пориви вітру ситуація була складною, бо в будь-яку мить вогонь міг поширитись на житловий сектор. Наступного дня, в неділю, якщо в суботу у нас було 20 викликів, то в неділю їх вже було близько 40. Надходили повідомлення абсолютно із всіх куточків нашої області. Самим таким масштабною пожежею того дня було село Успенка, що на Боринщині, поблизу населеного пункту. Вогонь охопив поле площею в 2 гектари. Перерву вас на хвилинку, вибачте, якраз маємо відео, я так розумію, це відео саме про цю пожежу йде мова. Я пропоную глядачам подивитися це відео, а ви можете, власне, продовжити. Ви бачите, вогонь охопив поле на площі близько 20 метрів, близько 2 гектарів, і якби не рятувальники, площі даної пожежі були б значно більшими. Тобто бачимо, що дуже велика пожежа, великий вогонь і страшний дим. І це не жарти, це реальна картина, з якою ми боремось кожного дня. Чи це поле, я розумію, воно розташовано? Воно розташоване поблизу села. Поблизу села, так. Ну, успішно ліквідовано. Так, успішно ліквідовано було, і, в принципі, на тій площі
про яку нам надійшов виклик, що горить на площі близько 2 гектарів. Рятувальники змогли з однієї сторони зробити неможливе, а саме не дозволили вогню поширитись далі. І пожежа було успішно ліквідовано, проте, знову ж таки, наслідки для природи є. Якщо можна, продовжу далі. Якщо у нас в неділю було близько 40 викликів, так в понеділок їх вже було більше 40. Досить таким кричущим прикладом є пожежа, яка сталася не десь в селі, а саме в місті Суми. Тому що в понеділок в місті Суми о 13:13 ми отримали повідомлення, що горить поле сухої трави на площі близько 5 гектарів. І тут, поблизу епіцентру цієї пожежі, з однієї сторони в нас знаходилась автозаправна станція, з іншої сторони – ПАТ «Сумихімпром». Так, наші рятувальники спільно з працівниками об'єктової пожежної частини приборкали цю пожежу. Але давайте подумаємо, що б могло бути, якби вогонь перекинувся або на заправну станцію, або, боронь Боже, на «Сумихімпром». Скажіть, будь ласка, чи маєте якусь інформацію, чому виникла ця пожежа? Чи можете сказати хоча б якісь версії того, чи це необережне ставлення? В нас поки що в області аномальної спеки немає. Тому такі пожежі, ясна річ, виникають саме через людську недбалість. Дякую. От ми вже говорили про бурінь. Я хотіла якраз спитати, чи приблизно виклики розподіляються рівномірно по всій області? Чи є такі у нас громади або населені пункти, де, не знаю, або більш сумлінно ставляться, там менше таких випадків, або навпаки більше, ніж таке загальне середнє число? На превеликий жаль, культура наших громадян щодо дотримання елементарних вимог пожежної безпеки всюди одинаково. Палюють суху траву всюди, як в селах, так і в містах. І тому горить вся область. І це ні в якому випадку не перебільшення. На даний момент рятувальники дійсно працюють на піку своїх можливостей. Бувають такі дні, от останні тиждень, що не встигають рятувальники повертати свої підрозділи. Треба переїжджати з одного виклику про загоряння сухої рослинності на інший. Але крім цього, в нас є ще також наша повсякденна робота. Це і гасіння пожеж в житловому секторі, це і загасіння пожеж на транспорті, і надання невідкладної допомоги громадянам, які опинилися в найрізноманітніших надзвичайних ситуаціях. І тому, ну звісно, боронь Боже, буде колись така ситуація, що горить десь поле, ми там задіяні, а в іншому куточку цього районного центру потрібно невідкладно надати допомогу громадянам. І тому, і тоді на совісті тієї людини, яка підпалила суху рослинність, також ще може бути і життя оцієї людини, яка загинула на пожежі. Це дуже-дуже серйозна річ. Пане Олександре, у вас перепитаю, Олегу ставила це питання. Все-таки більшість цих випадків, коли горить, так, це необережне ставлення чи що це? Яку інформацію маєте? Причина, за якою найбільша кількість пожеж відбувається, це перша частина. І друга частина, чому це так важливо про це говорити? Яку шкоду наносить вогонь і дим ґрунту, рослинам, тваринному світу і так далі? Такої статистики прямої між необережністю чи зумисним підпалом ми не ведемо, але з досвіду скажу, що десь, мабуть, 50 на 50, 50-50 розподіляється така статистика. На жаль, невтішна статистика. Без різниці, це або сільська місцевість, або це міські жителі, але і ті, і інші допускають своїми діями такі негативні, а інколи і жахливі наслідки. Що стосується другої частини, чим небезпечно? Ну, вже вкотре ми з вами зустрічаємося і вкотре ми наголошуємо жителям Сумщини і всім громадянам, що, ви розумієте, та небезпека, яку несе в собі спалювання, вона не просто там, ми можемо її спостерігати і помацати, як то кажуть. Оті вкрай шкідливі речовини, які потрапляють в атмосферне повітря шляхом згорання, вони
Це, ну, як то кажуть, вся таблиця Менделєєва, тільки в гіршому прояві і вираженні. Люди хворіють і різноманітними легеневими хворобами. У людей виникають різноманітні алергічні реакції, тобто це також тяжко. А ще задамо собі таке питання, а звідки беруться онкологічні захворювання? Ми хворіємо від того, що ми споживаємо. Ми споживаємо не тільки забруднену воду, ну, недостатньо чисту, не тільки недостатньо якісні харчові продукти, але і атмосферне повітря, це повітряна суміш, яку ми дихаємо. Ми також її споживаємо. І наслідки вкрай негативні. І всі люди, які причетні до таких не зовсім правильних дій, вони повинні розуміти, що вони шкодять не тільки собі, але й своїм рідним. І ну, що можна помацати? Ви знаєте, на моїй практиці було вже дуже багато таких випадків, коли кремезні дядьки, мисливці збирають після таких пожеж в траві маленьких обгорілих зайченят, і вони не стримують сльоз. Це дійсно люди із дуже сильною психікою, але вони не можуть цьому опиратися, бо це дійсно дуже серйозно. І не тільки зайченята становляться жертвами вогню, це і, ну, от зараз вже гніздяться дикі птахи. Вони вже починають робити собі гніздовище. Це ті самі качки, які вже прилетіли, і вони вже починають собі готувати хатки. Ось, ну, нещодавно горіло болото, і в болоті загинуло 2 виводки диких поросят. Це вони зовсім маленькі ще, вони ще безпомічні, вони не можуть, якщо людина може якось спромогтися і оцінити всю небезпеку, то дикі тварини цього не можуть робити. Тобто, перебільшити якимось чином негативні наслідки від бездумного спалювання, незаконного спалювання, я думаю, що тут, ну, про це і мови немає. Тобто це дуже серйозно. Дякую. Про статистику загибелей людей під час пожеж та покарання для паліїв розповів Володимир Крупицьких, начальник відділу комунікації Нацполіції у Сумській області. Послухаємо його. На Сумщині під час спалювання сухої рослинності у 2019 році загинуло 7 людей, у 2020-му – 4. Поліція закликає громадян утриматися від спалювання сухої рослинності та листів. За порушення цієї заборони з квітня минулого року законодавчо встановлені нові штрафи. Згідно зі статтею 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення правил пожежної безпеки в лісах для громадян передбачено штраф від 1500 гривень до 4500 гривень, а для посадових осіб ця сума може скласти понад 15000 гривень. Штраф за знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі, складає для громадян 15000 гривень, а для посадових осіб до 30000 гривень. За випалювання стирни, пасовищ, узбіч, іншої природної рослинності у населених пунктах громадянин, який був спіймений за цим заняттям, може сплатити штраф від 3 до 6 тисяч гривень, посадовець – від 15 до 21 тисячі гривень. Штраф за вищевказані дії, вчинені в межах території та об'єктів природного заповідного фонду, ще більші. Для громадян – від 6 тисяч гривень до 12 тисяч гривень, для посадових осіб – від 21 до 30 тисяч гривень. Згідно зі статтею 245 Кримінального кодексу України, карається штрафом від 91 тисячі гривень до 153 тисяч гривень або позбавленням волі до 5 років. Якщо внаслідок цього ще й загинули люди або тварини, зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Тому завжди, перебуваючи у лісі чи в полі, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Навіть іскра та недопалок цигарки може спричинити масштабні пожежі, загибель тварин чи людей. Пане Олеже, про які наслідки від пожеж можемо говорити, наприклад, завдання шкоди господарству або певному майну? От я готувалася до ефіру, переглядала певні ресурси, наприклад, бачила
інформацію у видання «Полтавщина», інтернет-видання «Полтавщина», так, вони розмістили інформацію про те, що у Полтавській області з паузою в одну добу загинуло дві людини. І чомусь обидві від спалювання кукурузної стерні саме. Не знаю чому, але один одразу загинув, один трішки пізніше. Чи є в нас такі сумні летальні випадки? І взагалі про яку шкоду може йти мова? Так як настільки почали активно люди випалювати суху рослинність, про те, що я вже згадував спочатку вихідних. На даний період завдані тільки колосальні збитки для природи, для житлового фонду, як це не дивно, тому що минулої доби в нас виникли три пожежі, а саме в Недригалівському, на Недригалівщині, в місті Конотоп'ї, на Шосткінському і в Шосткінському районі. Саме через спалювання сухої рослинності вогонь перекинувся на два житлових будинки, які не експлуатуються, а також на господарчу споруду. Тобто вже те все майно, заради якого люди десятиліттями працювали, воно так в одну мить було знищено. Щодо летальних випадків, поки що їх немає. Якщо ми проаналізуємо доповідь співробітника поліції, так, в нас в минулому році було 4 летальних випадки. Перший був зафіксований 3 квітня, останній – 9 вересня. Всі люди, які загинули, були похилого віку. І я не розумію в даному випадку наше підростаюче, наше старше покоління, яке повинно бути прикладом для молоді. Адже саме ці люди, випалюючи суху рослинність, наражали на небезпеку своїх внуків, тому що всі дихали отим, вибачте за слово, смородом, своїх близьких, рідних, і в результаті також позбавились життя. 4 людини. І всі були солідного віку. Ну, в цьому році в нас ще таких випадків немає. Надіюся, не будуть. Якщо прислухаються до наших порад. Стосовно літніх людей, я сподіваюся, ми ще встигнемо повернутися до цього питання. От пан Володимир розповів вже про штрафи, але для тих, хто, як я, наприклад, не дуже добре сприймає лише на слух, я пропоную зараз показати глядачам цю ілюстрацію. Ми запозичили її у каналу 24 стосовно штрафів, які застосовуються. А власне, вони порівнюють, як змінилися вони у порівнянні з минулим роком. Пане Олександре, я пропоную вам зупинитися більш детально, можливо, порівняти, як виросли вони, або назвати такі найбільш ті штрафи, які найбільш змінилися, і які тепер, ну, мають досить такі високі цифри. На жаль, ці цифри не досить високі, щоб якимось чином достукатися до свідомості несвідомих громадян. Тобто ви за те, щоб їх ще більше збільшити? Так, так. Я вважаю, що цих штрафів недостатньо. Вони збільшилися із квітня минулого року по деяким позиціям більше, ніж в 20 разів. Я вважаю, що їх треба збільшувати в 50 і в 100 разів. Бо тільки таким шляхом можна якимось чином достукатися до свідомості людей. Можливо, не тільки. Тому що формування правосвідомості, формування екологічної свідомості, воно також якимось чином відбувається і через засоби масової інформації. Те, що ми зараз з вами проводимо таку бесіду, я впевнений, що люди також дослухаються і зроблять певні виводи. І в школах, і в дитячих садочках у нас наші працівники дуже часто є навіть такі завдання, щорічні завдання, які виконують кожен із наших працівників. І там у дуже багатьох наших колег є такі пункти. І вони опрацьовують, вони доносять до дітлахів в садочках, навіть, ну, в школах вже це частіше відбувається, щодо того, як потрібно себе вести, щоб дійсно не було соромно не тільки перед тими людьми, хто тебе оточує, а і перед майбутнім, і перед своїми нащадками. Я вважаю, я не хочу зараз, пан Володимир уже дуже добре довів
лаконічно. Цифри доволі серйозні. Три основних цифри. Громадянин за підпал 6 тисяч повинен буде сплатити, посадова особа – 20. А якщо в межах природно-заповідного фонду – вже 30 тисяч. І це, повірте, як на мене, людина, яка і колега, ми стикаємося із цими проблемами дуже часто і майже кожного дня. Це не дуже високі штрафи, і це тільки можливість якимось чином спонукати людей все ж таки трошечки більш свідомо відноситися до своїх дій, чи до бездіяльності чиєїсь. Тому що не завжди можна викликати надзвичайників. І не завжди може на місці пожежі опинитися бравий пожежник із бронзбойтом, а дуже часто на місці просто громадяни, просто наші співвітчизники, яким не доставляє жодного труда, якщо вони не бояться тільки димом свою одежу пропахтити. Зробити якесь опахало із старої ганчірки, із старого покривала, чи просто зламати якусь гілку і самому. Дуже часто буває, що достатньо, якщо людина дійсно стала свідком, коли пожежа не вирує повним ходом, а тільки-тільки розпочинається загоряння. Не проїхати мимо, не пройти мимо, а дійсно вжити якихось заходів превентивних. Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Якщо ми дійсно будемо, кожен із нас буде якусь увагу приділяти і не самоустранятися від вирішення цих проблем, то цих проблем буде набагато менше. І врешті-решт кожен з нас повинен задати собі питання, хто ми? Homo sapiens чи homo vulgaris? Людина із інстинктами рослини. Тому дуже хочеться звернутися до наших співвітчизників, співгромадян, до жителів Сумщини в даному випадку. Шановні, будь ласка, будьте і обережними, і свідомими. Дуже вас до цього закликаю. Дякую. Ви говорили про дзвінки. Я от хотіла якраз перепитати. Розумію, що це питання, мабуть, доцільніше було б ставити представнику поліції. Але оскільки його не маємо, взагалі, як відбувається, якщо, наприклад, небайдужа людина, вона телефонує до вашої служби, правильно? Після того, як гаситься пожежа, що відбувається далі? Як ведеться розслідування або що відбувається, які дії і хто чинить? Звичайно, отримавши будь-який виклик про будь-яку пожежу, туди на місці події, окрім наших рятувальників, які ліквідовують дане загоряння, прибуває слідчо-оперативна група в складі, в залежності від обставин, якщо, наприклад, загоряння виникло в якійсь природній екосистемі, там також можуть бути і представники екології, які вже відповідно до свого алгоритму дій проводять слідчі дії, знаходять відповідну доказову базу і вже потім працюють по своєму алгоритму. Як я це розумію? Може, у вас щось? Я хочу додати, що сказав шановний колега. Доказову базу можуть містити навіть свідчення, тобто пояснення свідків, які були свідками, що той чи інший громадянин чи представники юридичної особи, в даному випадку зараз дуже часто сільгосппідприємства, випалюють пожнивні залишки. Вони або розчищають таким чином залужені землі. То достатньо або фотофіксації, або відеофіксації. І навіть якщо людина дасть письмове підтвердження, свідчення, то це вже буде елементом доказової бази, і ми вже будемо в суді доказувати свою правоту і провину тієї чи іншої людини, юридичної чи фізичної особи. Якщо мова йде про приватний сектор, то чи беруть представники екологічної інспекції тут участь? Я розумію так, що викликається поліція, так, і потім чи долучаєтесь ви до розслідування таких ситуацій, чи це виключно компетенція поліції? Функції оперативні, функції розслідування нам не притаманні, це функції за
межами наших повноважень. Але відреагувати ми завжди реагуємо на такі повідомлення. І якщо не вдається якимось чином потрапити в домоволодіння, а ми не можемо потрапити в домоволодіння без дозволу власника, то таким чином на нами проводяться роз'яснювальні заходи. І все-таки якимось чином доводимо до людей хибність їхніх дій. От якраз про поведінку людей і про те, що говорив пан Олег про людей більш старшого віку, і взагалі про якісь такі правила, які в нас у головах є. От я зібрала три таких фрази, яких чула я, і я впевнена, що чули ви. Як на них реагувати, що відповідати? Ну, от, наприклад, така перший аргумент – збирали листя і палили завжди. Так робили і наші діди, і прадіди, і ми так робимо. Або інший аргумент, що такий попіл, він дуже поживний, це дуже гарне добриво. От що говорити, як відповідати і боротися з такими, будь ласка, так, з такими ствердженнями? Тут все дуже просто. Людину мислячу від рослини відрізняє тільки те, що вона дійсно повинна усвідомлювати наслідки. Це перше. Попіл поживний – це та концентрація того попелу, яка залишається на поверхні землі, вона мізерна. А шкода важко виміряти, її дуже важко виміряти. Десятиріччями, десятками років формується шар гумусу, тобто родючий шар. А протягом 10 хвилин, коли поверхня землі піддається термічній, так званій термічній обробці, нейтралізується гумінова кислота. Ми вже про це балакали. Тобто результат наполегливої праці природи матінки десятиріччями і сторіччями, одна несвідома людина, пробачте, може навіть не з повна розуму, але повинні ж бути хтось поряд, щоб зупинити і схопити за руку цю людину, вона зводить на нівець результат роботи природи. Що стосується тих поживних залишків, які формуються протягом сезону на присадибних ділянках. Компостування ще ніхто не відміняв. Це шикарний спосіб забезпечити себе добривами і не палити дійсно, це буде шкода, звідки не подивитися. Це буде користь, звідки не подивися. Тобто, це дуже, дуже коротко можна відповісти на такі питання, на такі закиди людей, а куди мені це все дівати. Так, от це якраз був той аргумент теж стосовно, куди дівати стільки, якщо велика територія, багато листя або рослинності. Пане Олеже, чи маєте що додати? До речі, от говорили і про роботу серед дітей. Чи є випадки, коли, власне, з необережного поводження з сірниками або з вогнем, от коли діти, на жаль, ставали причиною того, що загорялися там або будівлі, або площі великі, чи немає таких ситуацій? Я єдине, що додам до попереднього коментаря, про який ви запитували. Так. Добре, коли все добре. Це на рахунок випалювання сухої рослинності. Бо всі переконані, зараз ми підпалимо невеличку кубку сміття і все буде добре, але за лічені секунди потім ця кубка переростає в масштабну пожежу, яка охоплює десятки гектарів сухої рослинності. Тому на рахунок того, що так випалювали наші діди і прадіди, треба робити висновок з нашої історії і з тих подій, які колись ставалися, і висновок з тих страшних пожеж, які виникали. Навіть в минулому році, 2020 році, рятувальники зі всієї України ліквідовували пожежу в сусідній Київській області, в зоні відчуження. І пожежа була настільки масштабною, що охопила ліс на величезній площі, також поряд розташовані населені пункти, що знімки цієї пожежі було видно з космосу. Фотографії публікували супутники НАСА. І також до ліквідації цієї пожежі були залучені наші рятувальники із Сумщини, які
захищали від вогню територію так званого могильника, де знаходилась техніка і сховище ядерних відходів. Також не дозволив від вогню перекинутись на територію сусідньої Білорусі. Тому, ну, які ще приклади повинні ми вам навести для того, аби ви зрозуміли, що просте випалювання сухої трави до нічого поганого не призведе. Ну, дякувати Богу, минулого року рятувальники змогли це відбити, і все обійшлося. На рахунок дитячих пустощів з вогнем почались канікули. Треба батькам, знову ж таки, слідкувати за своїми дітьми. Якщо вони поїхали в село до своїх дідусів, бабусів, ще раз бабусям і дідусям провести відповідну роботу, щоб вони не сказали: ходи, внучок, я тобі покажу, як треба сміття палити, а навпаки, заборонили йому це робити і самому цього не робили. І тоді все буде спокійно і нормально. Дуже дякую вам, що знайшли час, завітали до нашої студії. Дякую глядачам, що були з нами. Нагадаю, сьогодні у студії був Олександр Уваров, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Сумській області, та Олег Стрілка, речник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Говорили про небезпеку від паління сухих рослин. Залишайтеся Суспільним, бережіть себе. На все добре.